Кілька хвилин, аби взяти кров спеціальним одноразовим апаратом, і ще 20, аби отримати результат. У день боротьби з гепатитом в обласному центрі всі охочі могли пройти безкоштовний експрес-тест на цей недуг. Вже сказали, все нормально. Гепатит – хвороба виліковна, однак дуже небезпечна. Його недарма називають лагідним вбивцею, позаяк більшість інфікованих не здогадується про своє захворювання, гострий період якого проходить без симптомів. А підчепити гепатит можна і в стоматологічному кабінеті, і в салоні краси. Наслідки вже доведені – це розвиток цирозу печінки чи первинного раку печінки. Хворіють в основному люди молодого, продуктивного віку від 30 до 40 років, а з другого боку абсолютно на сьогоднішній день виліковна хвороба. Зараз це більше такі небезпечні кабінети косметологічні, які не контролюються, на жаль, на сьогодні. Тому треба себе захистити, треба тим, хто там працює, себе захищати, а людям також думати про те, що всі можуть поруч, хто є, можуть бути потенційно інфікованими. Тому це індивідуальний захист, стерилізація, стерильний інструментарій, одноразовий інструментарій, це стоматології там і в інших закладах. І діагностика, а тим паче лікування гепатиту – дороговартісне. Аналізи на виявлення цієї хвороби в Україні роблять лише приватні лабораторії. І вартує така процедура до 3000 гривень. А для лікування хворих, їх в області близько 300, часто залучають грантові кошти. Гепатит С має зараз приобрел форму пандемії. 2 мільйони чоловік вже в Україні зареєстровані больні цією болезнью. Лічення, яке проводить государство, воно неефективне. І воно йде тільки 50% вилечується, це дуже тяжке лічення. Зараз є вже новий препарат, який прийде в Україну. Але ініціював це все лічення для людей, які больні гепатитом С, це Міжнародний альянс громадського здоров'я. Тому що наша Україна ще відстає по лічення гепатита С. Дослідження, які пов'язані з призначенням лікування, пацієнт має робити за власний кошт. Державна медицина поки що не має відповідного обладнання. Коштує для держави один пацієнт від 60 до 100 тисяч гривень. Це колосальні кошти. Та за словами головного інфекціоніста краю Оксани Піддубної, відтепер гепатит С дозволять лікувати значно дешевшими вітчизняними препаратами. Відкриті нові препарати противірусної прямої дії, які зареєстровані в Україні. Вчора ми отримали теж це символічно перший протокол, сучасний український, вже не європейський, наш такий документ, згідно якого ми можемо лікувати хворих вже простими сучасними схемами, без побочних явищ, набагато дешевше лікування. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.